цікаво, да, цирк? Ні, причому це цирк? Що ви приміняєте цирк? Ви не візьмете правильно називати. Ебальника закрий. Ого, ви чому? Таблетка можеш набрати? Немає, блядь, ну. Іде, ебальник. Ви чого ви, блядь, ебальник? Просто крилися сюди. А що буде? Що ти по-українську знаєш? Ставте, пожалуйста. Це по-русски нахуй. Говори з Росією. Хочеш представитися? Я вам єдрий. Так ти про що вам розказуєш? А, блядь, я не можу. Ти ж представиш. Так вот, ось свідок. Машину пошкодив. Ну, так що, його бити за це? Стріляти треба було. Стріляти треба було? Серйозно? Треба було стріляти в нього? Їдьте в лікарню. Надо, щоб він сказав фамілію того, хто сказав стріляти. Вибачаюся, а ви можете представитись? Как фамилия, который сказал стрелять? Офицер, я вибачаюсь, вы можете представить? Как фамилия? Да, я не буду снимать. Вы можете представить? Еще повтори, что ты сказал стрелять. Стрелять. Еще раз стрелять. Слышал?